Фінал відкритої ліги сміху приймала Золотоноша. Під час завершального концерту змагалися команди з різних регіонів України. Перемогу ж і титул чемпіона сезону вдалося здобути столичним гостям. Детальніше в сюжеті. Районний будинок культури знову наповнився музикою, кумедними жартами гравців і вдячними аплодисментами глядачів. Цього разу тут відбувалися фінальні змагання вже традиційної для міста відкритої ліги сміху. Золотоніська команда педагогів рада вас вітати на Золотоніській лізі сміху і хоче подарувати, так як ми вже в відпустці, подарувати енергію, наснагу, творчого терпіння і з таким, щоб азартом виступив, щоб ми побували на телебаченні. А наша команда має активну назву – 8 подруг Оушена! Глядачів радували виступами команди з Києва, Полтави, Тернополя, Черкас, Умані, Золотоноші та інших куточків України. Серед них і студенти, і люди старшого віку, і міський голова. Оцінювали гравців професійні шоумени. Перемогу і сертифікат на 10 тисяч гривень здобула команда гейтерів із Києва. Диплом 10 тисяч. Вот тут зараз. Ми його, ну, типа нет, но на самом деле представьте, що він є. Хто любить Чорнобай, тому не видно цю награду у нас тут. Здравствуйте. Как вы относитесь к хейтерам? Хейт – это лучшее, что есть в жизни. Хейтеры никогда не будут оскорблять обычных людей. Хейтеры оскорбляют только успешных и богатых. Будьте успешными и богатыми. Это роза по розочке каждой. Это роза вам. Кайф. Мы все в кайфе. Спасибо. Фестиваль мав також і благодійну мету. Майже 30 тисяч гривень, які зібрали організатори від продажу квитків, передали матері важкохворої жительки міста. Допомогли і спонсори. Своїм сміхом 12 команд збирають кошти на лікування мешканці міста Золотоноша, яка поборить важкий недуг. Ми впевнені, що у неї це за їхньою допомогою вийде. Відомі люди Золотоніщини, які сьогодні також будуть в залі, вони долучаться до благодійності і допоможуть жіночці зібрати потрібну суму. Також на вході у залу стоїть скринька доброти. В неї всі охочі можуть класти свої заощадження для того, щоб ця жінка подолала свої недуги. І глядачі, і організатори переконані, що свято вдалося. Хоча перемогла лише одна команда, інші здобули позитивний досвід і бажання продовжувати боротьбу. Отже, лізі сміху в Золотоноші бути, запевняють організатори свята. Були тільки посмішки, була тільки радість і зрозуміло, що перемагає один, але я думаю, всі команди радіють з того, що хтось є сильніший і у них є на кого рівнятися. Так що сьогодні наш захід, я вважаю, пройшов дуже вдало. Головне, що ми зробили, черговий раз допомогли людині, яка потребує дійсно допомоги і сама не може справитися із своїми проблемами. Ну і я думаю, нас попереду чекає ще багато таких зустрічей, які приносять радість глядачам в залі і допомагають людям, які потрапили в біду. Владислав Бадринець, Віталій Бельдій, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.